А далі поговоримо. Так, вражає. Говоримо, друзі, про наших партнерів, союзників і їхню підтримку. У Німеччині вибухнув скандал. Уряд пана Шольца планує продати Саудівській Аравії 48 винищувачів Єврофайтер Тайфун. Про це повідомляє видання Більд із посиланням на главу Європейського комітету Бундестагу Антона Хофрейтера. Сам політик вважає неправильним, цитую, відмовляти в озброєнні України і постачати найсучаснішу зброю диктатурами і автократіям. Єврофайтер, оцей ось літак, один з бойових літаків, які Україна розглядала для своїх військово-повітряних сил, і хоч вибір, зрештою, зупинився на американських F-16, наша країна зіткнулася з низкою неприємних відмов, і саме від Німеччини. Берлін затримує навіть програму навчання українських пілотів. Журналісти Bild поставили питання, а чи хоче Захід взагалі, щоб Україна виграла цю війну?